Buongiorno, любимые друзі, і бентурнаті сюди мій канал YouTube «Імпаріамо кон Лілі». Сьогодні з нами маленька помічниця Перла, сусідська киця, яка інколи приходить і не хоче більше ступатися з цього місця, тому нехай собі там буде, а ми продовжуємо. Отже, я зауважила, як вам подобаються мої попередні теми відеоуроків, тому вирішила зробити щось подібне, але ще краще, отже, ще більше інформації. Сьогодні ми поговоримо не лише про характер, як описати характер. Перла, баста, сто починаю відео. Перла, Перла, сто починаю відео. Добре? Per favore. Що це таке? Боже, ми це дурмені, ну капіска. Все, сто починаю відео. Сьогодні ми будемо описувати не лише характер, а і речі, емоції, і не лише просто описувати, а навчимося, як правильно задавати запитання, як на них відповідати і інше. Тому давайте не гаємо часу, а починаємо саме зараз. Отже, перше наше слово, яке ми будемо описувати або шукати якісь прикметники, щоб описати це слово, буде «il giorno» або «la giornata», що обидва означають «день», так? А точніше, дивіться, il giorno – це є день, який складається з 24 годин, так? А саме la giornata – це є день, так? Коли є світло, там зранку до, коли смеркається, як говорить моя баба, так? До вечора. Ми це будемо називати la giornata. Тому, як описати день, як описати la giornata, як описати il giorno? Які запитання ми можемо задати та відповісти. Давайте спершу згадаємо, що нам потрібно сказати, щоб описати день. Il giorno è, день є, або il giorno era, день був. Так? Дивіться, в перекладі була або був. Чому? Тому що la giornata, вона, тому була. Так? Il giorno, lui, він, тому era, був. Перекладаємо. Va bene, тому, щоб сказати, наприклад, la giornata è tranquilla. Бачите? Tranquillo, спокійний. Tranquilla, спокійна. La giornata è tranquilla. Il giorno è tranquillo. Як ми ще можемо описати день? Nuvoloso або nuvolosa. Похмурий день, так? Отже, похмуро на дворі. Il giorno è nuvoloso. Il giorno або la giornata è nuvolosa. Там міняємо закінчення, так? Не забуваємо до жіночого роду а, до чоловічого роду о. Можемо сказати produttivo. Продуктивний день. Produttiva, la giornata produttiva, il giorno produttivo. Lavorativo, lavorativa, il giorno, la giornata è lavorativa, або il giorno, cioè la giornata era lavorativa, був робочий. Umido, umida, вологий день, так? Il giorno è umido. Fa troppo caldo. È molto umido il giorno. Fa troppo caldo, перекладається як дуже жарко, спекотно, так? Добре. Indimenticabile. Так, читаємо разом. Хто тільки слухає, давайте виговорюємо це разом. Indimenticabile. Незабутній день. Ще раз. Indimenticabile. Il giorno è indimenticabile. Soddisfacente. Задовільний. І дивіться, що ми зауважили? Що наші закінчення мають «е». Так? Так? Вже не «а» і не «о». І як тут бути? Як наше закінчення міняти до слова «giorno» чи «giornata»? «О» чи «а»? Отже, запам'ятайте собі, що всі ці прикметники, які закінчуються на «е», наприклад, як «indimenticabile», «soddisfacente», в обидвох варіантах «до giorno» і «до giornata» використовується одинаково. Отже, ми скажемо «il giorno» «е»,
indimenticabile або la giornata è indименticabile. Отже, завжди буде indименticabile. Як, наприклад, слово grande, так? Великий чи велика підходить до двох, тому що ми скажемо la ragazza è grande, il ragazzo è grande. Всі прикметники на «е» не міняють свої закінчення до родів. Добре, як ми ще можемо описати день? Спеціале. Що таке спеціале? Дивіться, не спеціале, ні, а саме спеціале. Так? Повторяйте за мною. Спеціале. Особливий день. La giornata è speciale. Il giorno era speciale. День був особливим. Breve. Короткий. Breve. Il giorno è breve. Або як сказати довгий. Lungo. Так, що ми тут вже зауважили, що маємо закінчення на «о». Тому ми скажемо «il giorno è lungo» або «la giornata è lunga». Молодці! А «breve» не міняється закінчення, тому що закінчується на «е». Добре, отже, ось так приблизно можемо описати наш день, la nostra giornata. А запитати «Come va il giorno?» або «Come va la giornata?» Отже, як проходить день? Як твій день? «Come va» від слова «andare», так? «Io vado», «tu vai», «lui, lei va». А так як в нас день, il giorno – це він, так, чоловічий рід, а la giornata – це вона, тому il giorno va, la giornata va. Тому la giornata va bene або va male, так, наші стандартні відповіді. Або можемо сказати la giornata era lavorativa, чи там la giornata è lavorativa, чи è produttiva. Come va la giornata? Як твій день проходить? È lavorativa. Добре? Com'era la giornata? Тут же минулий час. Як пройшов твій день? Який був твій день? І описуємо. Отже, ми вже знаємо з вами, що в минулому часі описати день ми скажемо il giorno era або la giornata era. Був, була. Nuvolosa, solare, можемо сказати сонячна, так? День сонячний. Solare. Добре. Come è andato il giorno? Дивіться. Com'era la giornata? Це який був твій день? А come andato il giorno? Що це в нас є? Від слова andare, але в минулому часі. Тому не як проходить твій день, а вже як пройшов твій день. В принципі, те саме. Відповідь хочемо почути однакову. Як все було? Як про це пройшло? Як ти почуваєшся? Добре. Come andato il giorno? Як пройшов твій день? È andato, також відповідаємо, è andato bene або male, так, як зазвичай ми говоримо, або просто era produttivo, era poco produttivo, era soddisfacente і так далі. Добре? Отже, собі запам'ятовуємо, що розказати про наш день ми обов'язково маємо використати вербо essere, а отже бути. Тому ми скажемо il giorno è або il giorno era. Яким? Bene, male, lavorativo, umido, soddisfacente, breve, nuvoloso, lungo. І собі описуємо. Добре, йдемо далі. Il cibo або la cucina. Як описати їду? Так, il cibo – це їда. La cucina – це кухня. Так? Різні в нас і види кухні. Традиційна, нетрадиційна, там грузинська, українська, італійська і так далі. Як ми їх можемо описати? Також використовуємо обов'язково. Загальне правило, коли ми щось описуємо, обов'язково використовуємо вербо essere. А отже,
бути, значить io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete і loro sono, так? Згадали? І що? І нічого. І як завжди. Значить, il cibo è або il cibo era, був, їжа була, так? Saporito або saporita, залежить, до якого іменника ми цей прикметник додаємо, так? Il cibo è saporito означає смачний, так? Замість того, щоб не говорити завжди buono, buono, так? Ми всі знаємо говорити buono. А можемо собі сказати також saporito як синонім. Або la cucina italiana è saporita, так? Добре. Можемо сказати delicato або delicata, делікатна їжа. Так, ну, смачна, але така делікатна, так елегантна, не знаю, delicato, delicata. Squisita – це коли дуже смачна. Squisito – повторяємо за мною, або squisita. Отже, il cibo, як скажемо, їжа була дуже смачна в минулому часі. Як ми це скажемо? Il cibo era, era squisito. То чи та? То. Тому що il cibo, тому squisito. Дуже смачна. Добре. Скадуто або скадута – це що таке? Прострочена їда. Жах, так? Тому, як ми скажемо, ця їжа прострочена? Ми скажемо questo cibo. Ця їжа, так? Questo. Questo cibo è scaduto. Disgustoso або disgustosa, несмачна, походить від слова gusto. Gusto – це смак. Disgusto – disgustoso, несмачний прикметник, так? Il cibo era disgustoso. Їжа була несмачна, жахлива. Можемо ще сказати піканте, не пікантне, а саме піканте. Що ми тут бачимо? Закінчення на «е». Тому і до «la cucina», і до «il cibo» ми використаємо слово піканте. Пікантна, так? Spicy, добре. Pessimo або pessima, жахлива. Дивіться, disgustoso – це несмачна, так? Тому що наше слово походить від gusto – смак. А pessimo чи pessima – це коли дійсно жахлива. Неприємне слово, жахлива їда. Stracotto. Stracotto – закінчення на «о», так? Або stracotta. La cucina, чи там il cibo – era stracotto, переварена їжа. Il cibo era stracotto. La pasta era stracotta. Так, тому що la pasta stracotta. Але собі запам'ятайте, що stracotto перекладається як переварена. А як буде просто варена? Cotta. Котта – варена. Стракотта – переварена. Крудо – сира їжа. Il cibo è crudo. А як сказати в множині сирі? Наприклад, i frutti di mare. I frutti di mare – це морепродукти. Як сказати морепродукти сирі? I frutti. Ti di mare crudi. Отже, все те, що закінчується на о в множині, буде закінчуватись на і. Тому crudo – crudi, squisito – squisiti, scaduto – scaduti в множині. Добре, описали з вами також і їду, а тепер щодо запитань. Come il cibo? Як їда?
Яка вона ця їда? Кумель чи бо? І як ми за вами відповімо? Коме – це теперішній час, так? А в минулому – комера іль чібо. Тому коме іль чібо – яка ця їда? І ми відповідаємо іль чібо е сквізіто. Іль чібо е сквізіто. Мі п'яче мольто, мені дуже подобається, так? Ти п'яче ла кучіна медитеранеа? Ти п'яче ла кучіна медитеранеа? Тобі подобається медитеранська кухня? А це яка там? Італійська, французька, іспанська? Добре. Sì, mi piace la cucina mediterranea. È molto delicata, наприклад. Так? Тому що ми вже тут говоримо про кучина. Тому ми скажемо delicata. È molto delicata. È molto saporita. Хто? La cucina. La cucina è molto saporita. Дуже смачна. Добре. Звичайно, ми можемо відповісти просто там sì, no. Ti piace? Sì. Mi piace. Ti piace? No. Non mi piace. Ось так ми відповідаємо. Коли вас запитують, тобі подобається? Ti piace? Ми відповідаємо. No. Ні. Non mi piace. Мені не подобається. Отже, no, non mi piace. Два рази ось це no, non. Добре? Tanto poco. Це є багато або мало. Mi piace tanto. Mi piace molto. Або mi piace poco. Мені подобається трошки. Che ne dici di questo piatto? Так, piatto, як саме слово, перекладається як тарілка. Але в цьому випадку ми маємо на увазі саме про якусь страву. Тому, що скажеш про цю страву? Che ne dici di questo piatto? Che ne dici di questo piatto? І ми скажемо з вами, що mi piace questo piatto, мені подобається ця страва. І знову ж таки, описуємо. È squisita. Або no, non mi piace questo piatto. È pessimo, наприклад, жахливий. Чи там è stracotto, дуже переварена, так? Ця їжа, ця страва. Або простими словами ми скажемо з вами è buono questo piatto. Смачна, смачний, смачна їжа. Buono. І, увага, не плутаємо зі словом bello, так? Коли ми говоримо про їжу, ми використовуємо слово buono. Коли ми описуємо красу якусь, тоді ми скажемо bello. Отже, наприклад, il piatto è bello. Тарілка або їжа, яку нам піднесли, красиво виглядає. Тому ми скажемо è bello il piatto. E il cibo è buono. Так, їжа смачна, п'ято е белло, тарілка або те, що нам піднесли, візуально гарно виглядає, тому скажемо белло. Добре, йдемо далі. А як описати la casa або l'appartamento? Це що? Дім або квартира, квартира. La casa, дім, l'appartamento, квартира. І як завжди, е era. Є, був, чи була. Luminoso. Luminosa. Світла. La casa è luminosa. Spazioso. Spaziosa. Простора. L'appartamento è spazioso. Ріструктурато. Ріструктурата. З ремонтом, так? Отже, там зроблений ремонт. Ріструктурато. L'appartamento è ріструктурато. Квартира з ремонтом. Lussuoso, так? Від слова lusso. Il lusso – це
люкс, розкіш, там щось шикарне, шик, та? Тому l'appartamento або la casa è lussuosa, це коли дім, хата, квартира розкішна, так? Отже, багата, там супер все, дороге, зі смаком, не знаю, можна і без, в принципі. Якщо дороге, не означає одразу, що воно зі смаком, так? Добре. Soleggiato. Від слова якого? Sole. Це є сонце. Правильно. Soleggiato. Soleggiato. Soleggiata. Це є сонячна або сонячний. Що ми скажемо? Наша, моя квартира сонячна. Це ми скажемо як? Il mio appartamento, тому що mio appartamento, è soleggiato. Молодці. Думаю, вже дотепер навчились, так? Молодці. Accogliente. Дивіться, яке гарне слово є. Accogliente. Отже, привітна, так? Така приємна, привітна. Отже, коли ви туди заходите, ви відчуваєте таку хорошу атмосферу хатню, так? Сімейну атмосферу. Тому ви скажете тоді accogliente. Привітна, що туди приємно заходити. І що? Закінчення на «е». Тому ми скажемо «la casa è accogliente» або «l'appartamento è accogliente». Trascurato. Trascurata. Знехтувана. Коли, не знаю, залишили дім, 30 років там вже є, гниє. Тоді скажемо «questa casa è trascurata». Або коли хтось, не знаю, там ніколи порядки не наводить, так, як ми говоримо теж, не прибирає, брудна і так далі, то ми тоді скажемо «la casa è trascurata». Отже, про неї не дбають, нехтують. Va bene? Caro або cara. Дорога, дорогий. Questo appartamento era caro. Був дорогий. І, звичайно, економіко або економіка. Недорога. Економічна? Недорога. Caro, економіко. Добре. Com'è l'appartamento? Дивіться, бачите? Все просто. Com'è il cibo? Com'è l'appartamento? Com'è il giorno? Як? Який? Яка? Який? Яка це квартира? Опиши мені її. І ми тоді говоримо l'appartamento è luminoso, spazioso, ristrutturato, lussuoso, soleggiato і так далі. І все. І гарно описали, правильно речення склали. Молодці. Ti piace la mia casa? Ti piace la mia casa? Тобі подобається мій дім? Ti piace il mio appartamento? Що ми відповідаємо зазвичай? Sì або no. Sì, mi piace. No, non mi piace. La tua casa è soleggiata, è accogliente. Твій дім гарний, привітний. Так, тоді ми скажемо accogliente. Che ne dici di questa casa? Che ne dici di questo cibo? Che ne dici di questo giorno? Що скажеш про цей день? Що скажеш про цю їду? Що скажеш про це, цю квартиру? È bella la casa. Або è bello l'appartamento. Отже, тут ми не говоримо buono. Чому? Тому що ми не говоримо про смак. А ми говоримо саме про естетику, про красу. Тому ми скажемо l'appartamento è bello. Або la casa è bella. Чи era bella. Era bello. Був. Була. А тепер давайте з вами опишемо gli occhi. Що таке gli occhi? Це очі. А gli occhi в нас же не є, а sono, тому що їх два. Тут ми говоримо про множину, тому вони є loro sono. Gli occhi sono в теперішньому часі або gli occhi erano, були. Отже,
Не забуваємо. Говоримо про множину в минулому часі. Erano. Gonfi. Спухлі. Gonfi. Gli occhi sono gonfi. Або i miei occhi sono gonfi. Lucidi. Блискучі. Дивіться, і нам тут не треба багато думати, яке закінчення ставити, чи о, чи а, тому що ми тут говоримо більше не про однину, а саме про множину. Тому ми знаємо, що l'occhio, одне око, це чоловічий рід, gli occhi, чоловічий рід, множина, тому ми знаємо, що чоловічий рід множина буде мати закінчення і, тому все просто. Gli occhi gonfi, gli occhi lucidi, gli occhi diversi. Diversi – це різні. Uguali – одинакові. Diversi – різні. Gli occhi erano brillanti. Brillanti – це є сяючі. Erano – були. Espressivi. Espressivi – це є виразні. Так? Espressione, це якась експресія, вираз. Azzurri, голубі, azzurri. Тут вже йдемо, кольори з вами вивчаємо, так? Azzurri або blu, сині. Marroni, cari. Gli occhi sono marroni. Verdi, зелені. Gli occhi erano verdi. E adesso sono azzurri. Отже, вони були зелені, а тепер вони голубі. Grigi, сині. Ой, вибачте, сірі. Grigi, сірі. Come sono gli occhi? Які ці очі? Які ж вони очі? Di che colore sono i tuoi occhi? Di che colore sono i tuoi occhi? Якого кольору твої очі? Відповідаємо. I miei occhi sono azzurri. I miei occhi sono grigi. I miei occhi sono verdi. І так далі. E come sono i tuoi occhi? Scrivimi nei commenti. Подивимося, яка команда виграє. Коричневі, карі, голубі, сині, сірі, зелені. Які в нас очі в публіці? Буду чекати. Або можемо, наприклад, зробити комплімент і сказати: «Che belli occhi che hai!» «Які ж тебе гарні очі!» Або «Che belli occhi azzurri che hai!» «Che belli occhi marroni che hai!» «Che belli occhi brillanti che hai!» «Які ж тебе гарні сяючі очі!» Добре? Молодці! Йдемо далі. Можна ще описати «lo sguardo». «Lo sguardo» – це погляд. «Lo sguardo». Закінчується на «о», тому це є що? Чоловічий рід. Однина. Тому, звичайно, ми можемо сказати «е» або «era». «E freddo» – холодний погляд. «Caldo» – теплий. «Triste» – сумний. «Lo sguardo è triste». «Lo sguardo è felice» – щасливий погляд. «Curioso» – допитливий. Бачите, в нас тут буде закінчення лише на «о», тому що це чоловічий рід, вже не на «а», тому що «lo sguardo», «curioso». Або, як завжди, прикметники, що закінчуються на «е», не міняються. Тому може бути «е», або може бути «о», але не закінчення «а». Чому? Тому що закінчення «а» відноситься лише до жіночого роду. Добре. Це в нас ще може бути «lo sguardo attento». Уважний погляд. Attento. Colpevole. Винний. Від слова la colpa. La colpa – це вина.
Colpevole venne il погляд. Affascinante, зачаровуючий. Questo ragazzo ha, має, lo sguardo affascinante. Або, коли ми описуємо саме погляд, ми можемо сказати, що цей погляд зачаровуючий. Тому questo sguardo è affascinante. Sospettoso, підозрілий. Lo sguardo è sospettoso. Або il tuo sguardo era sospettoso. В тебе був підозрілий погляд. Можемо ще сказати indifferente, байдужий. Tu hai, ти маєш, lo sguardo indifferente, або questo sguardo, цей погляд è indifferente, є байдужий. Отже, hai uno sguardo, це коли ми звертаємось до тебе, отже, в тебе, погляд, який уважний, винний, зачаровуючий. Attento, colpevole, affascinante. До речі, яке слово з цих всіх вам подобається найбільше? Мені подобається affascinante. А вам? Добре, або можемо сказати «а uno sguardo felice», наприклад. Яка різниця між «ай» та «а»? Отже, «ай» відноситься до тебе, «ту» – «ай», а «а» відноситься до «він» – «вона». «Вона» має «lo sguardo felice» – «щасливий погляд». «Лей» – «а» – «lo sguardo felice». «Ту» – «ай» – «lo sguardo felice». «Ай висто il suo sguardo?» Ти бачив чи бачила його чи її погляд? Suo відноситься до третьої особи, отже він, вона. Тому ти бачила чи бачив її чи його погляд? Si або no. Era curioso. Era colpevole. Era freddo, caldo. Ось так ми можемо описати гарно слово погляд. А тепер давайте з вами поговоримо про досвід. Un'esperienza або l'esperienza. Esperienza – досвід. Що ми можемо сказати про досвід? Era utile – корисний досвід. Questa esperienza era utile. Цей досвід був корисним. Piacevole, повторяємо, piacevole, приємний. Questa esperienza è piacevole, цей досвід приємний. Spiacevole, отже, piacevole, приємний. Spiacevole, неприємний. Vissuta, чому? Тому що esperienza, vissuta. Тут вже у нас буде закінчення на «а», але не на «о». Прожита. Далі. Персонале. Особистий. Особиста. Особистий досвід, так? Un'esperienza personale. E un'esperienza personale. Це є особистий досвід. E un'esperienza negativa. Негативний досвід. Era un'esperienza positiva, позитивний досвід. Banale, banale, банальний. Meravigliosa, чудовий. Meravigliosa, era un'esperienza meravigliosa. Ti è piaciuta l'esperienza, тобі сподобалась? Сподобався досвід. Sì, no, certo, звичайно. Era un'esperienza positiva, piacevole, utile. Ось так ми можемо описати наш досвід.
Era un'esperienza negativa, позитива. Отже, це був такий сякий досвід. Або, як завжди, комера ла твоя експеріенса? Яким був твій досвід? Парла мі ум по, розкажи мені трошки. Бене. Андіамо аванти. І останнє на сьогодні. Подивимось, як можна описати також місто ла чита. Е або ера, так? Тому що однина. Жіночого роду ла чита. Ла чита può essere, може бути vivace, живе, жваве. La mia città è vivace. Stupenda, прекрасне місто. Stupenda, la città è stupenda. Moderna, moderna, сучасне місто. La città è moderna. Antica, rumorosa. Так, антика – це древнє, за царя пенька. La città è antica, або la città è rumorosa, шумне місто. Від слова rumore – шум. Rumorosa або rumoroso – щось. Trafficata – від слова traffico, затори. Значить, заторне місто. La città era trafficata або è trafficata. La città è sporca. Sporca це що? Брудна. А як буде чиста? Pulita. La città è pulita. Silenziosa. Тихе місто. La città è silenziosa. Від слова silenzio. Тиша. Ricca. Багата. Ricca. La città è ricca. А як сказати бідна? Povera. Тому la città è povera. La città è ricca. Добре? Com'è la tua città? Яке ж в тебе місто? Опиши мені його. Com'è la città? Come la tua città, яке твоє місто? La mia città è. Ось так ми її описуємо. La mia città è. Обов'язково вербо essere, коли ми когось чи щось описуємо. La mia città è rumorosa, la mia città è sporca, la mia città è ricca, è bella, è moderna. Mi piace la mia città. Мені подобається моє місто. Perché è silenziosa, наприклад. Тому що вона тиха. Місто тихе, тому що воно тихе. Отже, мі п'яче, мені подобається la mia città, моє місто. Perché è silenziosa, la città. Тому що воно тихе. Або la mia città è antica, наприклад, так, моє місто древнє. E come la tua città? Descrivimi la tua città. Puoi descrivermela? Можете мені описати ваше місто? Розкажіть мені, де ви живете? Опишіть мені трошки ваше місто. Любите ви його? Ні. А якщо так, то за що? А з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Ciao!